Сумський патруль на Пріусі зіткнувся із двома машинами. Свідки події виклали у соцмережі фото сьогоднішнього ДТП, що сталося на вулиці Засумській, біля центрального ринку. Спочатку Пріус зіткнувся із Mercedes Sprinter, потім із Шкода Фабія. Сьогодні близько 7 години 20 хвилин на вулиці Засумській водій службовим автомобілем Toyota Prius відволікся від його керування та допустив наїзд на припарковані транспортні засоби Mercedes Шкода Фабія. Внаслідок ДТП автомобілі отримали механічні пошкодження. На керманича Тойоти було складено адмінматеріали. За порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, відкрили кримінальне провадження. Якщо вину патрульного доведуть, йому загрожує штраф 340 гривень або позбавлення права керувати транспортними засобами від 6 місяців до 1 року.